Привіт! Моє ім'я Тимофій Брік, я є ректором Київської школи економіки, і сьогодні я покажу вам наш кампус і чим ми тут займаємось. Прошу! Це дуже цікаво, тому що ці цифри вказані в доларах. Це наші донори, і це цифри – це скільки саме вони задонатили нам як організації. Можна подивитися, що це за донори. Тут є і великий бізнес, є держава Швеція, яка підтримує нас вже дуже багато років. Пан Славко Вакарчук, який є відомим музикою, але мало хто знає, що він взагалі-то є частиною нашого борда. Він в Раді директорів Київської школи економіки. До речі, там є я, Тимофій Брік. У нас така професійна спільнота, що ми самі підтримуємо наш університет. Наші випускники, наші співробітники, наші друзі. Ми всі дуже любимо і піклуємося про це місце, тому ми всі щось донатимо, жертвуємо, даємо або гроші, або підтримуємо експертизою. Це такий космічний апарат, де щось можна замовляти. Зараз тут порожньо, тому що вже цілий день люди щось тут працювали, вчилися, тому все вже з'їли. Для нас дуже важливо, щоб всі студенти могли навчатися на кампусі безпечно. Ми не перериваємо освіту, коли йде тривога. Ми спускаємося в укриття. Обережно, слідкуйте за головою. Трошки темно, але ми зараз включимо світло. І ви побачите наше укриття. Так, прошу. Це такий наш, ми його називаємо лофт. В принципі, я дуже люблю знаходитися в цьому укритті сам. Я часто тут спускаюся, щоб працювати. Ми тут проводимо якісь події, івенти. Але, в принципі, цього достатньо, щоб студенти могли тут сісти. Викладач включає свій комп'ютер, є дошка, є інтернет, і можна продовжувати займатися, тому що, знаєте, тривога, не тривога, а математику робити треба. А це наша аудиторія. Це дуже типова аудиторія, їх у нас багато. По-перше, вони всі великі, дуже світлі, вони технічно обладнані. У нас є дошки, у нас є проєктори, можливість підключати ноутбуки. Більшість аудиторій забрендовані, у нас є дуже багато донорів, партнерів, які допомагали нам з ремонтом, і відповідно можна побачити логотипи наших партнерів практично в кожній аудиторії. Це є кондиціонери. Кожна аудиторія облаштована такою панеллю. Дуже зручно, ми можемо бачити, чи там відбувається заняття, чи вона заброньована, і ми можемо планувати всю логістику. Це наш улюблений інстаграмний ліфт. Якщо так придивлятися, то всі студенти, всі викладачі тут постійно зупиняються на невеличку паузу, щоб пофоткатись, тому їздити тут неможливо. До побачення. Так, це ми на другому поверсі. Тут теж багато класних фішок. Наприклад, у нас є свій поштомат. І у нас є невеличка кімнатка, вона моя улюблена. Це дитяча кімната. У нас багато співробітників з дітьми. Вони можуть сюди приходити, залишати своїх дітей гратися. Ми на другому поверсі. Це такий поверх, де працюють наші співробітники з благодійного фонду. Справа в тому, що у нас є дуже багато можливостей. В університеті ми можемо працювати ще в партнерстві з нашим благодійним фондом, з дослідницьким інститутом. Це дуже фахові люди, які займаються тим, що вони фандрейзять, тобто шукають гроші на благодійні проекти і на гуманітарну допомогу. Тобто благодійний фонд вже підтримав більше ніж 800 військових частин. Вони ремонтують і відбудовують школи, більше ніж 200 шкіл в їхній базі даних. Вони роблять багато подій, івентів для того, щоб підтримувати українців, громадян, державу. А це, власне, є подяки від військових частин. Це ті, кому ми багато допомагаємо і підтримуємо зв'язок, і дуже цим пишаємося. Ми ще можемо пройтись вище. Отже, ми на третьому поверсі. Це мій улюблений поверх, тому що тут є ось ця секретна локація, наша улюблена гойдалка, де ми з друзями збираємося і гарно проводимо час. Ви бачите, люди працюють, не будемо їм заважати. Ось ця кімната, там сидять всі наші аналітики. У нас є спеціальний дослідницький центр, де працюють дуже круті аналітики. Вони займаються дослідженнями санкцій проти Росії. Вони досліджують, наскільки постраждала українська економіка від війни. Вони роблять фантастичні речі, і наші студенти можуть там стажуватись, працювати, наші випускники. Вони теж там працюють і вже на міжнародній арені захищають Україну як аналітики. Ми відрізняємося тим, що у нас, як в інших університетах, у нас насправді нема там кабінетів, ректорська, приймальна. Це все дуже пафосно. У нас є просто кімнатки,
бачите, написано «Management Team». Це була просто кімната для зустрічей менеджменту, але так сталося, що я цю кімнату трошки забрав собі, поки тут нікого немає, я зробив вигляд, ніби це мій кабінет. Ну, а всі зробили вигляд, що зі мною погодились. Так, ось це мій колега, ми тут працюємо. Не знаю, у нас дуже багато артефактів, дуже корисних речей в роботі. Хочу вам показати кабінет, який ми називаємо «Розумна кімната». Можна побачити, що тут є спеціальні монітори, їх декілька. Є монітор перший і також є ще декілька моніторів. Мікрофонів ви не бачите, тому що мікрофони, вони влаштовані тут спеціально в стелю для того, щоб ловити звук. І є у нас одна спеціальна камера, зараз я можу її показати. Ця камера, вона працює за таким алгоритмом, що вона сама відслідковує рухи спікерів і може повертатися в будь-який бік і дуже класно передавати зображення для телеконференцій, онлайн-занять, для будь-яких подій. Хочу показати нашу кімнату для зустрічей. Це така секретна кімнатка для переговорів. Ми її облаштували спеціально для гостей такого високого рівня. Тут була делегація з Нідерландів, з Швеції. Тут ми спілкуємося з представниками бізнес-шкіл міжнародних. Ну, а я і мої колеги, ми насправді тут іноді просто ховаємося, тому що тут класні диванчики, ми можемо тут полежати, поспати, попити кави. Тут студенти грають в настольний теніс, вони дуже люблять це робити, їм допомагає це розвантажити голови, коли дуже складне навчання. Це місце, де ми робимо всі наші події. Іноді це урочисті події, іноді це випускні і таке інше. Зараз я все покажу. У нас є дуже класний монітор. Оце на стінах теж виводиться два монітори для того, щоб робити дуже якісні презентації. Як бачите, дуже багато людей може влізти. Зараз тут десь 80 стільців, може бути більше. Ну і взагалі, коли ми тільки-тільки відкривали цю будівлю два роки назад, у нас був такий спеціальний івент, і приїжджав сам президент Володимир Зеленський. Він на цій сцені виступав, вітав нас тим, що ми відкрили цю будівлю. І з тих пір тут проходять всі наші урочисті події. Цього року у нас унікальна вступна кампанія, тому що у нас безкоштовно може навчатись 700 студентів. Це означає, що ми даємо свої власні гранти на навчання. І студенти – це різні люди, це можуть бути студенти талановиті, з максимальними академічними успіхами. Також це спеціальна категорія студентів, які опинилися як вимушені переселенці десь за кордоном, і вони дуже хочуть повернутися в Україну, але їм бракує коштів чи впевненості, ми їм допоможемо, ми їх підтримуємо фінансово. Ну і також, звісно, це діти, студенти, які постраждали від війни. Це діти військових, які захищають Україну, це діти військових, які, на жаль, загинули. Для цих дітей ми також знайдемо можливість фінансової підтримки. У нас відкривається дуже багато нових програм, можна прийти до нас на кампус, дізнатися. Ми знаходимося на вулиці Шпака, 3, недалеко від Берестейки, так що приходьте, заходьте до нас на дні відкритих дверей, будемо дуже раді вас бачити. Ставайте членами Київської школи економіки.